Кіровоградські журналісти вшанували пам'ять Георгія Гонгадзе та загиблих колег за роки незалежності України. Нагадаємо, 16 вересня 2000 року в Києві зник журналіст Георгій Гонгадзе. Після оприлюднення звинувачень про можливу причетність влади до його вбивства відбулися масові протести. У річницю з дня вбивства Гонгадзе акції солідарності під гаслом «Озбройтеся правдою» прийшли по всій Україні. Кіровоградці зібралися на площі Героїв Майдану, принесли таблички з написом «Спочатку було слово», портрети колег і запалили свічки в пам'ять про загиблих. Говорили про ризики професії. За даними міжнародних організацій, за 23 роки на території України загинули 64 журналісти. Пік викрадень припав на квітень 2014 року. Нині наша держава третя у списку небезпечних для журналістів країн. Сьогодні зібралися наші колеги-журналісти в Києві під адміністрацією президента і було створено робочу групу, куди входять журналісти, по відновленню розслідувань загибелі журналістів. Ви знаєте, що 99% розслідувань вони не завершилися або були закриті за відсутністю доказів. Всім нам потрібно бути солідарними, потрібно бути професійними, щоб не попадати в такі ситуації.